Бажаю міцного здоров'я. Ми, воїни 80-ї окремої десантної. Pasukan Ukraina berhasil merebut desa Klishchivka di Oblast Donetsk dari kendali Rusia, unit militer dan perwakilannya melaporkan pada malam tanggal 17 September. Keberhasilan merebut kembali desa tersebut, hanya 5 km selatan Bakhmut yang dicaplok Rusia, pertama kali diumumkan di Facebook oleh Brigade Lyud, yang dibentuk oleh polisi Ukraina dan di bawah komando Garda Nasional. Segera setelah video itu diposting, Kolonel Jenderal Oleksandr Seresky, Komandan Pasukan Darat Ukraina dan Volodymyr Zelensky Presiden Ukraina mengkonfirmasi klaim tersebut dalam video Telegram mereka. Klishchivka, yang berpenduduk sekitar 500 orang sebelum invasi besar-besaran, diduduki pada bulan Januari oleh pasukan Rusia yang bergerak maju di sepanjang sisi utara dan selatan Bakhmut, yang masih dikuasai oleh pasukan Ukraina pada saat itu. Pembebasan desa tersebut menandai pencapaian signifikan dari operasi ofensif Ukraina, yang dimulai di wilayah tersebut pada bulan Mei tahun ini, sebelum serangan balasan yang dipublikasikan secara lebih luas di garis depan selatan. Pada tanggal 15 September, Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pasukan Ukraina membebaskan Andriivka, desa kecil lainnya di Oblast Donetsk. Andriivka terletak sekitar 3 km di selatan Klishchivka dan kurang dari 10 km di selatan Bakhmut yang diduduki. Dengan jatuhnya Andriivka dan kini Klishchivka, Ukraina sedikit lagi mengepung Bakhmut. Rusia tidak tinggal diam setelah Klishchivka direbut. Pasukan pertahanan Ukraina melaporkan berhasil menghalau 5 serangan musuh di wilayah Klishchivka dan Bilahora, wilayah Donetsk. Бажаю міцного здоров'я. Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Людь», виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити його знову. Працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Хочу сьогодні подякувати усім, хто захищає небо нашої держави, нашим льотчикам та інженерам повітряних сил, воїнам мобільних вогневих груп, усім нашим зенітникам. Дякую, що постійно збільшуєте число збитих російських ракет та дронів, а отже і кількість врятованих наших людей, нашої інфраструктури. Дякую, воїни. І усім, хто зараз на передовій, кожній бригаді, від Куп'янська до Лівобережжя Херсонщини, від Бахмутського напрямку до кожної української позиції на нулі, на півдні нашої держави. Я дякую вам, хлопці, за міцність. А особливо відзначу сьогодні воїнів, які крок за кроком повертають Україні своє, саме в районі Бахмуту. 80-та бригада ДШВ, 5-та окрема штурмова бригада славетна 95-та та об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Людь», Кліщіївка, молодці. Сьогодні Україна відзначає День рятівника. І у п'ятницю напередодні я мав честь особисто подякувати працівникам, працівницям ДСНС України і усім тим, чиє серце просто відчуває, що інакше не можна, що треба дбати про інших, треба допомагати іншим, коли від цього залежить життя. Сьогодні я хочу подякувати не лише усім нашим рятівникам, а й усім рідним мамам, татам, хлопців, дівчат, чоловіків, жінок, які працюють в Державній службі з надзвичайних ситуацій України. Я дякую вам за те, що ваші діти виховані саме так, рятувати інших, робити усе наше суспільство більш міцним та більш людяним. Дякую. Сьогодні ж, і це дуже символічний збіг, в нашій державі відзначається День усиновлення. Це, певно, одна з найпочесніших місій в житті – допомогти дитині уникнути сирітської долі. Усім, хто так допомагає діткам, усім, хто так поширює тепло своєї родини, щоб стало менше самотніх доль в цьому світі. Усім дякую.
Ми, як держава, маємо прийти до того, щоб для всіх дітей в нашій країні, для всіх, хто залишився без батьківського піклування, знайшла своя родина, свій власний дім, сім'я. Інтернати – це має бути точно не про Україну. Я дякую всім, хто працює заради цього. Слава кожному і кожній, хто допомагає нашим людям і всій державі ставати сильніше. І готуємо нові оборонні рішення для України. ППО і артилерія. Пріоритет. Слава Україні! Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 17 September Rusia total kehilangan 272.320 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh sejak tanggal 24 Februari tahun 2022. Jumlah ini termasuk 530 korban yang diderita pasukan Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan Direktorat Komunikasi Strategis Militer Ukraina, Rusia juga total kehilangan 4.620 tank, 8.828 kendaraan tempur lapis baja, 6,003 sistem artileri, 776 sistem peluncuran roket ganda, 523 sistem pertahanan udara, 315 pesawat terbang, 316 helikopter, 4.742 drone, 20 kapal, 8.537 kendaraan dan tangki bahan bakar dan 896 peralatan khusus. Terpisah, Kementerian Pertahanan Federasi Rusia melansir Angkatan Bersenjata Ukraina secara total kehilangan 472 pesawat terbang, 249 helikopter, 6.838 kendaraan udara tak berawak, 437 sistem rudal pertahanan udara, 11.919 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.151 kendaraan tempur yang dilengkapi MLRS, 6.411 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 13.090 kendaraan bermotor khusus militer telah hancur selama operasi militer khusus. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.